Один із уламків збитої 10 жовтня української ППО російської ракети під час масованого обстрілу України поцілив у хату сільської жительки 93-річної Марії Ясінської з Кам'янець-Подільського району. Бабуся розповідає, уламок розміром з газовий балон пробив клуню, дах хати та впав на підлогу. Вона в цей час, каже, спала в сусідній кімнаті і прокинулася від гуркоту. Коли я чую вже тут у хаті, а я на постелі. Я туди думаю, о Боже, що це, що таке? Я ж не знаю, що. Я туди виходжу, спираюся на нього, на ту бочку. Виходжу і думаю, піду до сусіда. Бабуся каже, не могла й подумати, що металічна діжка, через яку вона перелізла і вийшла на вулицю, частина ракети з вибухівкою, яка не здетонувала. Я не знаю, що сказати. Соціальна працівниця Світлана Сашуріна, яка саме йшла до своєї підопічної Марії Ясінської, розповідає, була за 2 хвилини до смерті. Чую дуже гул. Я голову піднімаю доверху, і сюдою летить кусок. Я думала, що це ціла ракета летить, а це, оказується, летів її кусок, мотор, який впав у сусіда в городі. Мені почали трястися руки, бо зразу був шок. Це ж я мала бути тут разом з цією бабкою. Решта уламків впали на городи селян. Один із них – біля садиби Максимових. Це 3-метрова частина ракети, де міститься двигун. За позначками на корпусі можна приблизно визначити, що це була ракета типу Х-101 «Повітря-Земля», такі випускають з літаків-бомбардувальників, долає вона до 5000 кілометрів. Її вартість – десь 13 мільйонів доларів США. Піротехніки ДСНС, які не надавали коментарів та заборонили з ціллю безпеки знімати їхню роботу, забрали уламки ракети та знешкодили. Староушицький селищний голова каже, те, що уламок з вибухівкою не здетонував і що бабуся вижила – щасливий випадок. Над нами пролетіло 6 ворожих ракет, і одна була збита, вона не долетіла до цілі. Дякуючи Богу, що ця жінка залишилась жива, тому що цей уламок залетів в сусідню кімнату. За його словами, дах хати Марії Ясінської та клуню полагодять. Соціальна працівниця розповідає, як тільки селищна рада надасть будматеріали, місцеві чоловіки все відремонтують. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.